Постріл! Постріл! Не можна недооцінювати противника, не можна не сприймати той факт, що все-таки противник має маленький, але успіх і то частковий, так звані бої місцевого значення. Глобально противник великого такого просування немає, якщо ми говоримо в загальному. Конкретно про нашу ділянку противник не просунувся взагалі. Лінія оборони як стояла, так і стоїть, так і буде стояти. І ще переміститься з цих позицій в сторону Донецька і до державних кордонів України. В Бахмуті ситуація, те, як в мене багато знайомих там, в них як день вони просуваються, день ворог. Немає такого, щоб ворог просунувся, окопався. Наші не дають їм окопуватися в Бахмуті. Добре, і броню пора у мене. Ми стріляти не будемо з ним. Я понял. Моє вопрос. Ну, ворога більш участилися артилерійські, артилерією, мінометом. Більш стало сильнішою більшість раз, то раніше було пару прильотів, це буває більше 10 прильотів. Ну, більше артилерія у них вже працює, не так як піхота, як вже артилерія більше працює. It's Browning machine gun. Якщо ми говоримо про західне озброєння, воно уже нам допомагає. Деякі види озброєння ще в дорозі, ми про це знаємо, про це офіційні заяви, це ні для кого не секрет. На мою думку, воно встигне. Воно ще відіграє свою дуже важливу роль. Плюс. Ну, День Святого Валентина, звичайний день, кому треба було, тому відписав привітання, все, сказав там, ну все, поїду сьогодні, попрацюю, може, відпрацюю по противнику в честь свята, подарок зроблю, та й все. День як день. Як святкуємо? На позиціях жінок привітали, і все, і далі стоїмо в бою на готовності. Празнувати будемо вже, коли переможемо. Спека. Ну, а що мені говорити? Та хоч би, що будуть спрашувати?